Усім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю них відеогляди. І сьогодні ми поговоримо про дві білі нонфікшн книги від видавництва КСД. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись. Перша книга, про яку я вам розповім, це «Кмітливіші, швидші, кращі» Чарльза Дахінга. Перш за все скажу, що я очікувала від цієї книги неймовірних висот. Тому що я прочитала першу книгу автора «Сила звички» і залишилась просто в шаленому захваті. По-перше, книга дуже класно написана, вона доволі структурна. По-друге, там буквально достатньо 50 сторінок, аби зрозуміти, в принципі, суть. Як формуються звички і що потрібно робити, аби вони були непоганими, або як їх змінювати. А що стосується цієї книги, я очікувала такого самого буму і такої самої якоїсь шаленої енергетики, тому що після «Сили звички» мені хотілося змінювати свої звички, мені хотілося змінюватись. Я цю книгу зробила не на 100, що стосується цієї книги, то вона мені не зайшла. І я вам зараз розповім чому. А перш за все, мене просто ударною хвилею, як тільки я відкрила книгу, вбив її переклад. Тому що, перший розділ точно, далі я вже не вишукувала так прискіпливо цих таракашок. З'являлися якісь слова, які, в принципі, начебто логічно були українськими, але викликали в мене певну підозру. Наприклад, через плічник. Чому не використати звичайне просте людське рюкзак? А слово, яке стало просто моїм щоденним в лексиконі, це розпружитись, це означає розслабитись. І, власне, ще декілька усіляких таких слів, які теоретично є українською, але вони важко вплітались в текст. І, знаєш, чесно, от таке от зустрічалося, на першому розділі, перших сторінок 50. Далі або я звикла, або їх траплялось менше. Ось, тому дякую КСД за новопридумані слова, за новотвори, тепер мій лексикон поповнився. А що стосується самої книги? Книга розповідає про те, чому дехто досягає успіху, чому якісь компанії є успішними, чому якісь люди є успішними, а інші ні. Автор вивів декілька правил, і в принципі всі вони абсолютно логічні, правильні і подані в цій книзі теж структуровано. Тобто тут є розділи, які називаються дотично до правил, про які буде йти мова, наприклад, мотивація, команди, зосередження, визначення мети, керування людьми та процесами, прийняття рішень, новаторство та засвоєння інформації. І, в принципі, все це здавалось би логічно. Автор дуже гарно описує, ілюструючи конкретними прикладами, як, власне, працює те чи інше правило. І з точки зору того, яка тут подана інформація, все це неймовірно цікаво. Наприклад, один з найуспішніших діснеївських мультиків міг би ним би не стати, мова йде про «Холодне серце». Або історія про те, як пілоти посадили літак, втративши над ним контроль. Чесно, неймовірно цікаво. Але так, цікаво та пізнавально. З точки зору того, що я взяла для себе, зважаючи на те, що автор, як завжди, закінчив книгу доволі таким стислим викладом матеріалу, я для себе якоїсь дуже корисної інформації не знайшла. І мені здається, це через те, що я дуже багато покладала на цю книгу. Тому що після «Сили звички», яку я не перетворила цю настольну, яку я всім рекомендую, ця книга явно слабша. Тож, просто як нонфікшн, якщо ви хочете прочитати щось неймовірно цікаве, надихнутися, якщо ви хочете дізнатись трошки більше про те, як стати ефективним, так, я її рекомендую. Але якщо ви хочете купити цю книгу, тому що читали перед тим «Силу звички» і очікуєте такого ж неймовірного вибуху від цієї книги, то, мабуть, утримайтесь від покупки. Так, мені дуже сподобалась «Сила звички», і тут, до речі, огляд на неї. І наступна книжка – це «Ми – це наш мозок» Дік Свап. До речі, книжка у такій дуже-дуже цікавій. Якщо на повну сторінку це супер обкладинка, то це, я чула, здається, манжетка називається. Дуже-дуже цікава штука, але, зізнаюся, вона мені трошки заважала, відволікала від самої книги, постійно її поправляти доводилось, бо мені виявляється перфекціоніст. Так ось, «Ми – це наш мозок» Діка Сваба. Про що ця книга? Ця книга розповідає про те, що насправді все, що нами керує, це наш мозок. І все, що ми з вами робимо, це наш мозок. Все, на що ми з вами хворіємо, це теж наш мозок. І те, які досягнення ми отримуємо, і які ми творчі та геніальні, як ми не були, все це наш мозок. І, в принципі, здавалось би, логічно. Книга неймовірно цікава, по-перше, тому що ця теорія викладена прекрасно, по-друге, тому що тут розповідається дуже багато всіляких цікавих моментів та доволі багато якогось
практичного досвіду та ілюстрації. Зважаючи на те, що я тільки відкрила цю книгу, побачила малюнок мозку, мені здалося, що ну все, книга не для мене, вона надто серйозна, і біологія це, звісно, дуже цікаво, але явно не моє. Але коли я почала її читати, я зрозуміла, що в принципі на малюнки можна не дивитись, можна просто ковтати текст, і буде дуже-дуже цікаво. У книзі насправді піднято дуже багато цікавих різних питань. Наприклад, ожиріння, депресія, статева диференціація, тобто гомосексуалізм, лесбіянство, як на це впливає мозок, про те, як період вагітності впливає на розвиток мозку, про те, як розвивається хвороба Альцгеймера і як зробити так, аби вона не розвинула. А дуже багато різносторонніх речей подано крізь призму мозку. Читається легко, не важко. Тобто, якщо вас теж злякали картинки, і вам здається, що це буде якась біологічна нудотина, то повірте, ні, книга неймовірно цікава. До речі, вона має певний відсоток критики, тому що, незважаючи на те, що Дік Сваб не просто собі дядько, який вирішив написати про цю книгу, він лікар та вчений нейробіолог, дуже багато людей опонують йому в плані того, що, мовляв, не так ти добре знаєш мозок, аби про це говорити. Мозок – це геть не найдослідженіше частина людського мозку, і дуже-дуже багато чого ми просто з вами ще не знаємо. Але тим не менш, цю книгу я радо рекомендую всім, хто хоче дізнатися трошки більше про свій мозок та взагалі про мозок, зокрема. І користуючись нагодою, хочу вам сказати, що сьогодні у мене розіграш. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але я вам розповідала, що ця книга до мене прийшла від мого підписника. Відповідно, я цю книгу, прочитавши, радо відпускаю, тобто розіграю поміж вами. Правила, як завжди, дуже прості. Бути моїм підписником, тут є кнопка «Підписатись» про всяк випадок. Обов'язково розповісти про це відео в своїх соціальних мережах і внизу залишити коментар з посиланням на вашу соціальну мережу. І через тиждень я оберу переможця, до якого, власне, поїде ця книжка. Ось такі дві книжки були зі мною цього разу. Це білий нонфікшн. Сподіваюся, вам було цікаво подивитись цей ролик. Не забувайте про розіграш. А вам, як завжди, гарного тижня, успіху і до зустрічі!